що вам хочу сказати. А історію то я продовжую. Якщо ви думали, що до того все було абсурдно і безглуздо, і тупо, і нездарно, і все таке, чекайте, то все були тільки квіточки. А от ягідки якраз почались за день до відкриття всієї тої школи. Так, що ж там було? Дозвіл я підписала, ліцензію отримала. Так, ну учнів набрала. Що ще я забула? О, слухай, а оркестр... Все буде добре! Оркестр нам треба на відкриття. О, дорогенька, дорогенька, слухай, а як на рахунок? Ну, може, ми з Пітю обійдемось? Ну, це наше нам нахід відкриття. О, слухай, а як на рахунок? Немає часу об'ясняти! Ну, їжа ж то нам точно треба. Меблі хоча б будуть часно? Не, в мене порвані всі мої залози, ну, я їх дістав. Добре, хоча б щось буде ну, часно. Ну, мені не все равно, винника замовила. Якого ж? Що? Якого ви? Охоронні вінки будуть. Але це ж відкриття. Чому похоронні вінки? Я замовив чимічанку! Знову ти постарався. Так, чимічанка, віник, похоронні вінки. Ну все правильно, ми помремо. Боже, що ж ми будемо? А куди тому підстаркуватому улюбленці бабусь цій трейлер ставити? Постачальники вимагають адресу. Какой? До неї! Я не головний тут. Якась? Я так і думала, що я щось забула. Чорт! Як можна було забути про приміщення? Ти сценарій читав, ти зараз йдеш. Приблизно так закінчувалася наша історія. Ну, хто ж міг знати, що уроку забуде про найголовне ніше. Будівлю, в якій проводяться уроки. З ким не буває, звісно.